часи для українців чи не найбільшою цінністю була сім'я – колиска духовності. Були й одинокі, переважно чоловіки, та у 21 столітті і жінки не поспішають виходити заміж. Чому на пропозицію «давай одружимося» падає попит? Давайте про це сьогодні і поговоримо, панове. Світлано, може чоловіки просто бояться почути «ні» і тому не роблять пропозиції жінка? Ну, проблема сучасного світу – це чоловіча інфантильність. Дуже багато внаслідок неправильного якогось виховання з хлопчиків виросли чоловіки, але, скажімо, це чоловіки, вони тільки по фізіологічних ознаках чоловіки. Насправді, в них дуже багато жіночих рис і дуже багато невпевненості і нерішучості. Тому для чого чоловіку взагалі створювати сім'ю, якщо в йому добре і без цієї сім'ї? По суті, сучасний світ такий, що він може отримати все, то, що людина отримує в сім'ї, але не обмежувати свою свободу і, скажімо, не ставити печатки в паспорт і не отримувати якби відповідальність, тому що певні відносини – це відповідальність. Чоловік мусить бути чоловіком і виконувати чоловічу роль, а чоловіча роль – це йде якесь забезпечення і відповідальність більшій долі на його плечах. Навіщо чоловіку це все робити, якщо можна, скажімо, отримати ті ж самі сексуальні стосунки і, наприклад, навіть якісь матеріальні, ну, якісь отримати, не вступаючи в жодні стосунки, які... Ну, але так чи інакше має бути згода жінки. Знаєте... Тобто жінки самі дозволяють чоловікам от робити вибір. Одружуватись чи не одружуватись? Так, якщо він хоче отримати певний пакет, він мусить поставити штамп в паспорті. Ну так, це безапеляційно, тому що так як чоловіків більше жіночих рис, так скажемо, в жінках більше чоловічих рис. Скажемо, світ так помінявся, що жінки стали агресивнішими, впевненішими, вони заробляють гроші, вони виховують дітей, тримають на собі і сім'ю, і будинки. Ну тобто, як то кажуть, жінки сьогодні вони частіше рулять і частіше займають і керівні посади, і вони саме то, що лякає чоловіків, то, що жінки з цим всім справляються. В них не виникає якихось проблем в тому плані, що вони мають прийти до чоловіка і попросити його допомоги. Зараз така ситуація склалася в суспільстві, що, скажімо, допомога чоловіків не завжди потрібна сучасній жінці. І, можливо, цей факт, що жінка розумніша, що жінка, скажімо, компетентніша, що жінка виносливіша, сильніша, сміливіша, можливо, це навіть лякає чоловіків. І вони, можливо, бояться. Лякає. Але спочатку ви сказали, що лякає переважно відповідальність чоловіків. Так. Що він мусить. Олександре, а от юридично, що мусить чоловік, вступаючи в шлюб, і що він мусить, якщо живе таким от вільним життям? Чи є зобов'язання у тих, хто живе громадянським шлюбом? Без штампа в паспорті, але все ж таки сім'ю мають. Я вам скажу так. Відносини чоловіка і жінки, і відносини сімейні – це є питання суспільства, як воно було. Зараз тут я відчув дуже багато нападок на чоловіків, що ми стали слабими. Я би сказав, ви знаєте, в деякій частині можна погодитися, але це є просто жах. І перша причина того, що слабкість чоловіків, це те, що хлопцям зробили так, що вони служать в армії. Чоловік, який не пройшов труднощі, з нього тяжко буде щось викувати. Тому що лише трудність вони роблять з хлопчиків мужчин. І це було всі часи і всі народи. Для того, щоб стати мужчиною, ти повинен пройти певні випробування, перенести відповідні труднощі, тільки тоді ти став мужчиною. Від цього, незалежаючи від того, як пішла економіка, все решта, нічого не помінялося. Мужчина повинен бути мужчиною, це перш за все. Коли мужчина одружується, він повинен бути царем на своєму місці. Якщо він хоче вважати себе головою сім'ї, він повинен поступати так, як належить голові сім'ї. Якщо він хоче бути альфонсом, сидіти в жінки на шиї, значить він і буде поступати так, як сину є. І це нікуди це не дінешся. Якщо ми питаємо, скажімо, тисячу жінок, і задаємо одне питання, кого вона хоче бачити, що вона хоче в своєму житті? Бачити біля себе сильного, власного, потужноспроможного чоловіка, який здатний захистити, вирішити всі її питання, і він буде приймати рішення в сім'ї і в житті, чи вона хоче сама нести відповідальність за все. Я більше, ніж переконаний, що 950 скажуть «да»,
Мені потрібен такий чоловік, який буде вирішити питання, який захистить мене і моїх дітей. Але він може не зробити пропозиції. Ну, зробити пропозиції, не зробити пропозиції, це вже питання слідуюче. Я питаю, що жінкам потрібно більше? Чи приймати самим рішення і нести за них відповідальність? Чи мати мужчину, який вирішить ці питання, захистить її, захистить дітей, заповнить холодильник, який покладе гроші в тумбочку і не буде питати, куди вони звідти ділися? Це головне питання. Тому поняття справжнього мужчина. Мужчина повинен бути той, хто захистить, хто забезпечить, на кого можна покластися і за чию спину можна заховатися. Це Олександра, головне. А чому так багато чоловіків одинакі? Чому вони холостякують? Холостяк не тому, що хто? Розумні. Я би це тільки так. Холостяк – це розумний мужчина, так? Я вважаю, що так. Чому так? Я б висказав би свою думку. Виходячи з нашого світу, оскільки я як адвокатом професійно, як то кажуть, таке, що ми не стикаємося з добром, ми стикаємося вже з людською проблемою. І я все більше і більше бачу, так як ви сказали, що жінки стають сильними власними особами. Я б сказав, вони стають більше хижачки. Вони хочуть захопити майно, потім поділити, розірвати цю особу, яка не вдовлетворяє її вимогам, і викинути його з свого життя. Це є дуже багато, і ми стикаємося з цим. Але стикаючись з цим, я хочу сказати, це винен чоловік, не жінка. Тому що, якщо з ним так поступили, значить він проявив слабість. Слабких завжди з'їдали. Це не залежить від того, сильний чи ні. Мужчина, який буде себе поважати, він ніколи не піде в суд, щоб судити за 50 гривень аліментів. Він ніколи не буде судити майно. Всяке в житті буває, що розлучається. Він завжди зможе забезпечити свою першу сім'ю, якщо у нього буде, скажімо, друга сім'я, все решта. Він ніколи не відвернеться від своїх дітей. Це, я вважаю, признаки справжнього мужчини. Якщо мужчина починає судити за 50 гривень аліментів, чи там ділити поломану пластмасу ванночку і 5 стаканів, 3 йому, а 2 жінці, це я не видумав, це приношу приклад до своєї практики. Так? Так. Просто з ним просто гідно говорити. Ще, Олександре, дивіться, от за статистикою, це каже статистика, одружені чоловіки живуть довше, хворіють не так часто, як неодружені. Неодружені більше потерпають від стресів, п'ють і харчуються гірше. І дружина для чоловіка – це такий собі бар'єр для стресів. А інколи іще одна мама. Ну, скажімо так, жінки, звичайно, якщо взяти психологію, жінки діляться на декілька категорій. Одна з них – це жінка-мама. Це, знову ж таки, таку жінку може вибрати лише слабий чоловік. Це я не сприймаю таких. Тому що, ну, мужчина є мужчина. Він не може, щоб в нього була мамочка. Він є цар, він рішає питання. І все те, що він прикриває своєю спиною. І він приймає рішення. Якщо в нього жінка-мама, ну, яке він може приймати рішення? Вона йому надає по попці і поставить в кут, якщо він буде запогано вести. От і все, це не мужчина. І це проблема все більше буде вона усугублятися, якщо наші хлопці не будуть служити в армії. Якщо вони не будуть мати можливості перейти ці труднощі. Якщо вони тих 2 роки з них не виб'ють ці мамині пиріжки і не зроблять з них справжніх мужчин. І за тою ж самою статистикою, неодружені жінки живуть довше і ліпше виглядають. Навіщо нам тоді чоловіки інфантильні? Адже на всіх не вистачає сильних мужчин. Ну, є такий вираз, якщо жінка задоволена своїм життям і шикарно виглядає, значить вона комусь мстить. Да, є таке. Ще, я абсолютно погоджуюсь з тим, що сказав Олександр, тому що так, дійсно, на сьогоднішній день чогось більше чоловіків шукають в жінці не жінку, тобто рівноцінного партнера, а от жінку, яка буде нагадувати маму, яка захистить, витрить, скажімо, якщо він десь забрудниться, вдінить його, поставить на ножки. Тобто чоловіки, поведінку дорослих чоловіків можна навіть порівняти з поведінкою дітей. Коли дитина в супермаркеті лягає на підлогу, в нього починається істерика, він кричить «я хочу». Багато чоловіків, наприклад, навіть в сім'ї, в першу чергу, вони хочуть собі от щось, отримати своє. Наприклад, навіть от випадок із життя. Він ще не запропонував одружитися, але вони жили громадським шлюбом. І вийшло так, що жінка заробляла гроші, оплачувала квартиру, а чоловік збирав гроші на машину.
Він збирав гроші на машину. Це можна порівняти, от маленька дитина. А коли не збирав, пішов. Він коли не збирав, він купив машину, але він жив якби за її кошти. Він потім, ну, в нього є нова іграшка, ти мені більше не потрібна. І, на жаль, таких випадків дуже багато. Він не пішов, він поїхав. Він поїхав, так. Угу. І виходить, що в даній ситуації він жив, будував відносини, але він їх будував по тій же схемі, як з мамою. Мама його утримувала, мама його годувала, вдівала. А от він збирав на якусь свою іграшку. І це несерйозність, тому що чоловіки не готові до серйозних виважених вчинків і до самостійного життя. Можливо, я не знаю, можливо, армія і ставить там на місце, вчить бути чоловіком, можливо, це процес певної ініціалізації, тобто коли чоловік, переходячи певний екзамен, отримує, скажімо, досвід того, що таке мужність, що такі мужні риси, що таке, що він захисник, що він просто мусить бути сильніший. Але багато всього йде з нашої сім'ї. Дуже багато патологій, всяких викривлених, скажімо, збочень, це все йде з сім'ї. Тому що, ну, не вчать чомусь батьки наших дітей бути от хлопчиком, бути дівчинкою. В нас як вчать? От ти самий найкращий в мене. Вон, наприклад, якась, от ти одружишся, бери собі жінку, і мама дає перелік, яка має бути жінка, які має мати, наприклад, матеріальні блага. Чи, наприклад, ситуація, що в хлопчика, хлопець збирається одружитись, в нього там три дівчини, і мама сидить і каже, я не розумію, от як він от вибере, в нього аж три. Тобто мама сама йому дозволяє робити, чинити такі дії, які вона б могла заперечити і сказати, ні, ти спочатку зніми собі квартиру, поживи окремо сам, стань на ноги, зароби грошей, а потім думай про створення сім'ї. Тобто, якщо б не батьки, можливо б, діти тоді б були б більш самостійними, якщо б батьки їх вчасно відпускали. От вміння відпустити. Івано, ви вислухали одну точку зору, іншу точку зору. Взагалі, чоловіки без жінків, без жінок не можуть бути. Так само, як і жінки без чоловіків. Фізіологічно, так? І якщо ми говоримо про те, чим ризикують холостяки, так? То, напевно, вони в першу чергу ризикують тим, що немає регулярного життя. І є такий, не знаю, чи це стереотип, чи це правильне твердження, що жінка, яка не живе регулярно статевим життям, це хвора жінка. Вона ризикує захворіти. Так само, як і мужчина. Чи це правда, чи це стереотип? Ні, ну це все ж таки більше стереотип, але на рахунок чоловіків, які не одружені, що вони мають більше якісь ризиків, так, що в них більш хаотичні статеві стосунки, ну це також залежить від полігамності, так, чоловіка. Це може бути і сімейний чоловік, і досить полігамним. І я думаю, сім'я не завжди буде тим бар'єром, який би стримав цю полігамність, цю таку тягу чоловіка до різноманітності. Але, зрештою, насправді чоловік, який є не одружений, все ж таки ризики в нього вищі, тому що, хоча не одружений чоловік, він може бути не одружений офіційно, правда, він може бути в громадянському шлюбі, але коли проводиться опитування громадянських таких шлюбів, і запитуючи жінку, чи вона одружена в громадянському шлюбі, вона завжди скаже так. Ну, коли запитують чоловіка в громадянському шлюбі, чи він одружений, ні. І тому вийшла статистика, коли проводилися, що в нас заміжних жінок значно більше, ніж одружених чоловіків. Тобто тут враховувалися дійсно дані громадянського шлюбу. Так що, щодо жінки, яка не живе статевим життям, чи регулярно, чи нерегулярно одружена, і одружена може не жити регулярно статевим життям, так? В неї може не бути чи бажань, чи якісь можуть бути фізіологічні особливості. Тобто, чи це впливає негативно на стан її жіночого здоров'я? Ні. Таких даних я не зустрічала, немає. Але на рахунок чоловіка, також, скажімо так, чоловіки, які в армії ті самі, так, 2 роки колись було, зараз рік, які десь в місцях покарання, так, позбавлення волі знаходяться. Ну, немає таких даних, щоб це ж чимось шкодило для чоловіка. Можливо, більше психічно, емоційно, так, але фізіологічно таких даних, принаймні, щодо чоловіків я не володію такою інформацією. Для жінок немає такого значення статеве життя. І знаєте, ходили ми по тернопільських вулицях, спілкувалися з тими, кого ми там зустріли, і розпитували, от як вони думають, коли чоловік і жінка щасливіші, чи коли одружені, чи коли холостякують. Хто щасливіший, заміжні чи незаміжні, і чому? І от що ми почули. Я думаю, заміжні. Чому? Все-таки. Чому? Тому що має дітей, має сім'ю, має якісь приємні клопоти. Я думаю, що так. А чому люди не спішать сьогодні одружуватись? Ну, напевно, що не хочуть створювати собі проблеми лишні.
А які проблеми, якщо приємні, вони щасливі? Приємні проблеми. Живуть своє задоволення, можливо, якийсь егоїзм. Певно, що одружені і заміжні. Чому? Спокій і стабільність. А чому люди не спішать сьогодні ставити штамп паспорт? Ну, зараз всі хочуть мати щось своє особисте і все. Не хочуть ділитися ні з ким. На ваш погляд, чому молоді люди сьогодні не поспішають ставити штамп в паспорті і не узаконюють свої стосунки? Як чому? Моральні принципи втратилися. Все. Тут лежить. Треба трохи бути неодруженим, а потім одружуватися. І щастя і в одному, і в другому є. А яке щастя в одному випадку, яке в іншому? Ну, коли людина відчуває, що йому потрібно вже бути, мати поруч подругу якусь таку на життя, на майбутнє, то потрібно одружуватися, то вже щастя вдвох. А коли ще не визначився, то краще щастя, коли один. Коли один, підбираєш собі людину, яка б була близька по духу. Уже якщо впевнений, що знайшов другу половинку, треба одружуватися. Однозначно відчувати. То треба, скажімо так, десь мати внутрішні і зовнішні якісь фактори. Відчуття, ну і матеріальний відповідно стан. Заміжні. А чому? Ну як чому? Ну кохані чоловіки, діти, зрештою. Чому ні? А чому взагалі зараз більшість молодих людей не спішать ставити штамп у паспорті? От просто є стосунки, народжують дітей. Ну, напевно, бояться, може, якоїсь відповідальності. Все ж це відповідальність. Це не просто так, поставив все, живу як хочу. Це відповідаєш один за одного. Відносно за, ну, за дітей, за майбутнє, за достаток, за добробут в сім'ї. Це відповідальність і для чоловіків, і для жінок, чи так. Більше для чоловіків? Ні, для обох. Я вважаю, що для обох. Звісно, чоловік як чоловік має, напевно, думати більше, як для забезпечити, а жінка як зберегти сім'ю, як зробити в ній затишок, як щоб було добре в сім'ї. І життя тяжке, і невідоме майбутнє тих стосунків, які на рік, на два, на три, чи наскільки вони, якщо зараз навіть діти не є тим зв'язуючим дзвіном, яке скріплює ті стосунки, розходяться і дітей лишає, то що там той штамп може їм, людям тим робити? Якщо навіть ті шлюби, які беруть, все одно ж на Західній Україні шлюби беруть перше у захисті, потім перед Богом, то навіть якщо то не тримає, потім від розлучень, від того, що не тих знайшли на цей. То ж там в паспорті не саме головне, якщо нема навіть страху перед тим, що чекає людину після того життя, то що і бояться того, що лишній штамп в паспорті, чи він є, чи його нема. А що може стати цим стримуючим фактором? Що є запорукою щасливої сім'ї? Ну, насамперед, я думаю, терпіння. Тобто в тому, щоб була повага і терпіння в сім'ї один до того, що другий ходить. Женатий при умові, звісно. При якому? При якому умові, що люди розуміють друг друга. И сохранили теплые доверительные отношения, верят друг другу, и этим уже счастливо можно быть. Не важно, сколько денег в кармане. В первую очередь, это ситуация финансовая, ну, трошки политичная. Как мы когда-то сказали, что треба веру в завтрашнее будущее мать. У нас нема в завтрашнее никакой веры. Не знаем, что завтра будет, начиная с парламента. А холостяки у нас счастливее, ніж одружені? Менше проблем мають. Легше жити самому, чим за когось відповідати. Бо не можуть пари знайти. Все таке може бути. Хлопців-то менше, ніж дівчат. Правда? Ну от, за того один хлопець на двоїх буває, а то й на троїх. Шукають вигоди. Хлопця багатого з машиною, з квартирою. Це дуже, дуже тяжке порівняння, чого вони самі. І багато є, що ще вони і до 30, до 40 років не женяться. От так то. А хіба багатство – це є запорука щастя? Ну, ви розумієте, в даний час, от, в теперішній час, так. Тому що кожна дівчина хоче багатого, бізнесмена, з крутою машиною. А ну, не кожен може десь то взяти, і батьки не є такі, що можуть дати. Немає роботи, нормальної зарплати.
Думаю, що найголовніше в стосунках – це повага і взаєморозуміння, і довіра, звичайно. На рахунок моральної сторони, вважаю, що якщо пара доб'ється чогось разом, потім в майбутньому вона буде більше поважати один одного, ніж тоді, коли одружуєшся вже за дуже багатого чоловіка. Гроші не стільки важливі. Можливе кохання, бо якщо немає кохання, немає розуміння, немає поваги, немає довіри, тоді гроші неможливі. За яких чоловіків вийшли би заміж? За вірних чоловіків. А ваша яка основна вимога до чоловіка? Ну, я одружена. Я не знаю, в принципі. Не можна так сказати, ну прям за якого чоловіка вийшла би заміж? За хорошого, за вірного, так, за... За чуйного, за такого, ну, романтичного. Що вона була для нього понад все. Отже, все звелося до того, що не в грошах щастя. Так? І жінки не обов'язково хочуть багатого чоловіка. Хочуть романтичного, хочуть такого, щоб розумів, щоб вона для нього була понад усе. А чого хочуть чоловіки? Я знаю, що ви недавно читали дослідження. Так, дослідження в київських університетах проводили опитування саме хлопців, так, ну, чоловіків. І практично всі дали відповідь на таке запитання, яку б вони хотіли бачити свою майбутню дружину. Це дівчина чи там жінка багатих батьків, в яких вже є статки, які мають бізнес, в який їх потім і візьмуть. Тобто всі зараз чоловіки, точно так, як говорили в нас наші дівчата, яких опитували, хочуть... Дівчата, бачите, більш вони емоційні, романтичні, казали, щоб кохання, вірність там, так? А хлопці зараз набагато прагматичніші. І говорили ви там за те, що вони інфантильні, так, можливо, тут є якась доля інфантильності, якщо вони не хочуть самі нічого досягати. Зрештою, показують також дослідження, що ті чоловіки, які самі нічого не досягають, вони також психічно не є задоволені життям. Тобто в них можуть бути достатньо і коштів, статків, але вони будуть шукати ще чогось, собі якихось гострих таких відчуттів, там розваг, і зрештою наражатись на різні небезпеки за рахунок цього. Тому і вони, як правило, не цінують, коли щось дуже легко їм вдається. І серед причин, які називали, знову ж таки, спеціалісти, які досліджували явище холостякування. Перша причина – це негативний досвід подружнього життя. Або батьків, або родичів, або власний. Наступне – це те, що неодружені легше будувати кар'єру. Третя причина – це вже чоловіча інфантильність, про яку ми говорили. Це неспроможність заробляти, вирішувати навіть власні проблеми. І останнє – це жіноча незалежність. Кажуть, що дитину зачати, народити, виховати можна і без участі тата, якщо жінка фінансово незалежна. І знову ж таки, Івано. Так, взагалі зараз досить емансиповане населення в Європі, так, будемо взагалі в цивілізованому світі. І в Україні, зокрема, особливо так, як я є лікарем кабінету планування сім'ї, можу сказати, що достатньо за останній рік було багато, можна сказати, багато в порівнянні з минулими роками дівчат, жінок, вже жінок, скажімо так, в віку дитородного, які свідомо хотіли і вагітніли від чоловіків, які не завжди знали, що вони є чи будуть там батьками тих дітей, які бажали мати ці жінки, і народжували від чоловіків, і є такі в нас багато таких зараз прикладів. Ну тут є великі ризики в даній ситуації, що якщо жінка готується до вагітності і вона обстежується, тобто проходить різні, здає аналізи, обстеження, так проходить, то ті чоловіки, які тим більше не знають, що вони виконують функцію таку, як то можна сказати, функцію чоловіка, як то самця, можна більше так сказати, вони, як правило, не обстежені, і тут дуже великі ризики в народженні здорової дитини. Так, бували в нас ситуації, коли жінка вагітніла від чоловіка, знову ж таки, який не знав про те, що вона є така мета просто від нього завагітніти. І в 22 тижні вагітність перервалася за рахунок того, що дитина мала множинні вади розвитку, тобто мала певне захворювання, яке вона все ж таки взяла, це була інфекція, яку вона взяла від цього, можна сказати, свого тата. От взагалі цікаво, як почувається чоловік, який дізнається, що його от в такий спосіб використовують, просто як біологічний матеріал. Не знаю.
Вже до психолога. Ну, та тут кожен чоловік якби по-іншому, але нормальний чоловік, він повинен на це відреагувати так відповідно. Тобто, якщо жінка хоче дитину, то він якби має бути принаймні якби зацікавлений сам в цьому. І він має або обговорити це з нею. І якщо це його дитина, я думаю, що і це... бажано, щоб він був присутній якщо... при зачатті. Ну, так. Якщо він, наприклад, не має наміру одружуватися, тут прозвучала така фраза, що відношення головне довіра, повага, так? Чому в нас дуже от з 10 шлюбів 8 розпадається? Чому? Тому що ну не знають люди, що таке довіра і що таке повага. В силу того, що у нас відмінна психологія, оце егоїстичні пориви деколи від жінок, деколи від чоловіків. Вони ламають взагалі відносини. Так же саме це в даній ситуації, коли жінка хоче завагітніти від чоловіка і його не повідомляє про це. Ну, я рахую, що з одної сторони, може, вона молодець, що вона вирішила там народити дитину, але з іншої сторони, вона позбавляє цю дитину батька, а цього чоловіка вона позбавляє відчути себе батьком. Тобто так не можна. Тому, а можливо, в якийсь момент прийде дитина і скаже. Так, тому що розумієте, це я твій син, чи так, я твоя це донька, є перша така, скажімо, якби ланка. Але потім дитина росте, задає питання, а де мій тато? І дитині хочеться мати і маму, і тата, і неважливо, чи стоїть в них печатка в паспорті. Головне, щоб дитина знала, що мене любить і мама, і любить тато, і що вони в мене є, ці батьки. Розумієте, тут не сам факт важливий, тобто це суспільство регулює відносини між людьми оцими штампами. Але якщо брати природу, навіть вовки на деякий час, от пари вовчі, коли створюються, вони живуть разом, вони якби один одного підтримують, коли оцих малюків вони ставлять на ноги і надають їм певні навики полювання і виживання. І головне, дивіться, природа дуже мудра. Вона вчить, от батьки народили дітей, от вовченят, вони їх відпускають. І дають їм можливість самим виживати. А в нас, виходить, от, наприклад, хлопчику 35 років. Ну, але років... Світлана, хлопчику 35 років. Мама каже, що ти ще маленький, щоб створювати серйозні якісь відносини. Але, Світлана, дивіться, в Японії живуть родинами величезними. Може навіть жити 5 поколінь під одним дахом. Угу. В нас є українська народна пісня «Зроби хату з лободи, свою не веди». Чому так? Нема поваги. Дивіться, в Японії культ батьків. Там і батьки не лізуть до дітей і не кажуть, женись на тій, вибирай ту чи вибирай того. Але в нас наша західна така ментальність, що наші батьки ну, не дають кроку ступити без їхнього благословіння. Чому стається, наприклад, от багато шлюбів ще розпадається? Та тому що ці ж самі батьки намагаються ту доньку. А власне це є перша з причин. Так. Давайте в Олександра запитаємо. Взагалі от кажуть, що одна з причин, чому люди потім не хочуть одружуватись, чи взагалі не хочуть створювати сім'ю, це негативний досвід. Чому він здебільшого негативний? Ви от берете участь ці інколи в розлученнях? Ну, я би сказав так. Для того, щоб дітей поставити за ноги, перша задача – це їх зняти з шиї. Це раз. Чому не хочу одружуватися і чому бачить цей негативний досвід? Ну, ви знаєте, це... Звичайно, дуже таке складне питання, тому що кожен день люди стикаються з тим всім. І кожен день чує, я заробив машину, зі мною ділять. Тут я люблю сина, мені не дає жінка побачитися з дитиною, тому що вона собі вирішила створити іншу сім'ю, і зараз мою дитину говорить, що в неї буде інший тато. Тому, дивлячись на це, я собі задаю питання, та чого воно мені потрібно? І в житті два одеських питання. Зачем мені це треба, щоб до цього мати, крім неприємностей? Він каже, навіщо мені? Для того, щоб мені жити спокійно, мені вартує віддати 1000 гривень, мене жде буде прибрано, постірано, я ніколи не буду бачити ту людину, яка буде мені задавати дурні питання, я буду мене нервувати. Якщо а любов? Дурне жіноче питання. Любов. Любов для чоловіків, я вважаю, що це і не є питання. Для чоловіків, перш за все, це є задача кар'єра, досягнення статків і висот в життю. А сім'я для чоловіків, мені здається, це питання третє. І бачите, плавно ми переходимо до кар'єри. От чи не справді найліпший робітник – це той, який не має сім'ї? Про це я запитала у спеціалістів Центру зайнятості. І ще вони мені розказали про новий закон. Часто в інформаціях про вакансії роботодавці виставляли умови про те, що їм на роботу потрібні
чоловіки чи жінки, одружені чи не одружені, це звучало рідко, більше вони виставляли ще вимог до віку. Але хочу нагадати роботодавцям, що з 1 січня 2013 року вступив в дію новий закон України про зайнятість населення, який забороняє ставити такі дискримінаційні рамки щодо вимог до претендентів на свої вакантні посади. Забороняється також вимагати у претендентів інформацію про сімейний стан, про ставити вимоги, що це потрібен чоловік чи жінка на роботу. Відповідно, можливо, тільки крім тих вакансій, які дійсно можуть виконувати особи тої чи іншої статі. Також ставити перешкоди для осіб, які мають ті чи інші релігійні переконання, чи якісь певні політичні переконання. І за це вони будуть нести певну відповідальність. Там передбачається штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Хто ліпше спеціалісти? Сімейні люди чи не сімейні? Ну, важко сказати, тому що завжди є і негативні, і позитивні сторони. Якщо дивитись на людину не сімейну, вона, можливо, з одної сторони більше часу може приділяти роботі, не спішити додому в позаробочий час. Але якщо дивитись на з точки зору, як працює сімейний працівник, тут, мабуть, більше все-таки відповідальність, тому що людина має зобов'язання перед сім'єю. Хоча вона буде бігти додому, можливо, і вчасно йти з роботи, але вона буде старатися роботу виконати вчасно, і в неї буде більше відповідальність для того, щоб і більш кваліфіковано виконувати свою роботу, для того, щоб роботодавець також був задоволений нею. Хороший закон. І багатодітна мама, і холостячка мають однакові можливості, так? Але чи насправді от легко дотримуватись цього закону? Адже відмовки можуть бути різні. Можна завуальовано сказати, чому людина не підходить, але насправді от хотіли такого, щоб сидів день і ніч на роботі і мало вимагав, бо не треба забезпечувати сім'ю. Я би сказав це таким чином. Нормальний роботодавець повинен вибрати нормального працівника. Чи одружений, чи не одружений, я не вважаю, що це є велике. Тому що якщо людина ледар і бездара, то будь він одружений, будь він не одружений, з нього все рівно користі не буде. Якщо людина прагне чогось, прагне до самовдосконалення, прагне до того, щоб заробити, принести користь не тільки собі, а, звичайно, ж і на тій фірмі, де він буде працювати, то це не має значення, чи одружний, чи не одружний. Такого треба брати. І тут нікуди ми не дінемося. Питання кадрів, підбору кадрів, воно завжди було і є, і буде. Якщо в центрі зайнятості не буде цієї інформації, чи людина одружна, чи не одружна, багатодітна мати, чи не багатодітна мати, вона прийде на роботу, і якщо вона не буде підходити по своїх морально-ділових якостях цьому підприємству, то все рівно не йдеться 150 приводів для того, щоб її звільнити. Якщо людина, будучи багатодітною мамою чи багатодітним батьком, і він буде працювати, буде приносити користь, нічого не заставить його звільнити, тому що таким працівником будуть дорожити. І я скажу, зараз на Україні надзвичайно велика проблема – це грамотного працівника, якого знайти дуже важко. І коли роботодавцю поталанить, що він знайде нормальну, розумну людину, яка зможе працювати, то абсолютно його не буде хвилювати. Чи він багатодітний, чи не багатодітний, чи ходить він в кросовках, чи в галстуці. Головне, що він буде виконувати поставлену задачу. Якщо він буде виконувати, значить ніхто його не звільнить, тому що ним будуть цінувати. Якщо людина доведе, що він є фахівець, і він потрібний, і він недаром займає своє місце. Світлана, ви погоджуєтесь? Я тут абсолютно з цим погоджуюся, тому що в нас дійсно проблема – це нехватка професіональних кадрів. Дуже багато людей з поверхневими знаннями, поверхневими навиками. Але так, трошки ще й присутній такий негативний момент, тому що для чоловіка кар'єру робити набагато простіше, він вільніший, тому що жінка після робочого дня, вона мусить встигнути забрати дітей з садочка, вона мусить зайти по магазинах, заплатити. Так, якщо дитина до 3 років, вона часто хворіє. Так, а давати постійно лікарняні, скажімо, працедавець, він не зацікавлений, щоб дуже часто ходили на лікарняні. Тут є свої нюанси. Якщо ця людина дійсно професіонал своєї справи, то йому підуть якби на зустріч. Але в більшості випадків ставиться основна умова, що, наприклад, якщо жінка влаштовується, там маленька дитина, зразу починається. От до такого робочий день, як вона буде забирати дитину. А ще прикро, така в нас є, скажімо, звичка, в нас якби робочий день до або 5:15, або до 19:00, але садочки чомусь працюють там до 16 години, ти мусиш забрати дитину. Але якщо я тато,
Вони можуть по черзі забирати. Ну, або може тато працює, от, наприклад, в якусь іншу зміну, може він це зробить. А якщо вона холостячка і виховує дитину сама? Тут приходиться якось бігати, відпрошуватись, затримуватись на роботі, чи приходити на роботу раніше, забирати дитину, лишати вдома, чи забирати з собою на роботу. Знаєте, для жінки нічого страшного нема. Жінки в нас дуже живучі, вони вміють пристосовуватись, вміють виживати і вміють для ставити. Жінок одиначок ризиків так, немає. Так, ризиків нема. Скорше всього, це б, можливо, були б ризики для чоловіка, тому що в силу своєї психології в деякі моменти йому не зрозумілі, чому так, а не так. Ну чому? От він може прийти і сказати, якщо в мене робочий день до 8, то чому я маю в четвертій забирати? І починати... Але є чоловіки, які виховують дітей одні. Так, складаються. Є чоловіки. Їх вже також можна назвати одинаками. Був одружений. Ну так, щось є, не вижили, далі виховує є чоловіки, сам. Дуже багато жінок, наприклад, якщо виїжджають за кордон на роботу, лишають чоловіків з дітьми. Але, знову ж таки, якщо брати от в загальному цю картину, то дуже багато чоловіків, скажімо, вони цього напруження не витримують. Вони починають вживати алкоголь. І в результаті потім приходиться займатися проблемними сім'ями, які внаслідку того всього стають, що діти живуть самі по собі, то і чоловік сам по собі, жінка заробляє гроші, передає, думає, що діти доглянуті, а діти, непонятно, хто там на сусідах чи на знайомих, тобто є різні ситуації. Чому чоловіки не витримують цього напруження? Тобто це будь-який чоловік не витримає? Чи оті от інфантильні, яких з кожним роком чимось все більше і більше стає? Знаєте, для людини неможливо дуже мало. На мою думку, що це, от, якщо мужчина, чоловік без стержня, тобто безхарактерний, то він нагадує як пластилін. От сьогодні можна зліпити з нього кульку, а завтра ми зліпимо з нього, наприклад, якусь геометричну фігурку. Тобто він кожен день якийсь, хто ми сьогодні, він кожен день новий, він дуже боляче переживає якісь свої невдачі, він дуже їх сприймає так, як от, ну все, всіх от життя, в мене от невдача. І що саме основне, що такі... І от все так. Ж таки, от куди поділися сильні чоловіки? Війни ж не було, щоб їх всіх перебили. Вони переродились. Не трансформувалися. Можливо, вони побачили, навіщо їм проявляти ініціативу, якщо прийде жінка і скаже, перероби так, бо ти зробив неправильно. Можливо, тут вона жінок. Жінки стали занадто агресивні, занадто сильні. Вони втратили свою жіночість, абсолютно. Навіть подивіться, якщо ми йдемо десь по вулиці, як жінка відкриває двері. Вона ж так відкриває двері, наприклад, заходячи в приміщення, що якщо чоловік десь попадеться в ті двері, вона просто його може прибити. От впевнено заходить з таким впевненим, от якщо подивитись, деколи йдеш, і чоловік от хоче відкрити двері, то жінка його ще може так от зміряти, що він просто більше цього зробити не хоче. Або якщо, наприклад, жінка виходить з автобуса, і чоловік їй дуже сміливий чоловік, який пропонує їй руку, то перша її яка реакція? От, жінки відвикли від цього, вона зразу на нього дивиться з таким поглядом, вже напоготові тримає сумку і вже вона готова оказувати якби опір. Тобто, чинити опір, так. Можна я завершу, дай, вибачте. Фактично, виходить, що треба шукати жінку, знову ж таки. Ми дійшли до того, що так. Інфантильні чоловіки чи слабкі чоловіки – це через те, що стали емансиповані чи сильні, чи агресивні, як ви сказали, жінки. Так, і завжди шершеля фам. Так. Жінка має не втрачати свою жіночність, і тоді кожен чоловік біля неї буде почувати себе героєм, який має її завоювати, здобути і врятувати, тобто предначертання. І одружитися, мабуть. Ну, відповідно, так. Якщо вона... Або опікуватись хоча б. Так, жінка має бути загадкою, яку постійно хочеться, скажімо, розгадувати таємницю, і вона завжди має бути для чоловіка якимось ідеалом, а не бути, як от чоловіки приходять додому, і починається грязний халат, якась така побутова, скажімо, вдома такі побутові умови, що чоловік от з часом починає ходити з друзями на пиво, ну, там десь хочеться піти в більярд. Він не хоче вертатись до тої жінки, тому що він бачить, він хоче бачити красу, вроду якусь таку і відчувати, що це тільки моє. А коли він приходить і якась не дуже приваблива картина, то з часом вони, якби чоловіки, вони ж дуже емоційної і ранимі, вони хочуть сприймати очима. Тобто, якщо жінка сприймає вухами, то чоловіки вони більше сприймають очима. Є ще така думка, що це от такі от інфантильні, це тільки наші українські чоловіки, бо наші жінки агресивні, їх виховували агресивні жінки. А там, за кордоном, зовсім інші чоловіки. Олександре, як ви думаєте? Абсолютно з вами не погоджуюся з тим. Наші нормальні
чоловіки, якщо в нього був нормальний батько, і його правильно виховували в чоловічому руслі, його ніяких перешкод немає. Він піде і переможе, він буде переможцем. І наші чоловіки сильні. А чи ризикує жінка, яка виходить за іноземця? Бо вона думає, що от вони сильні, вони класні, їй там буде добре. Абсолютно нічим не ризикує. Я рівно настільки ж ризикую, скільки вона виходить за українця. Я би так сказав. Тому що як серед українців, так і серед іноземців придурки більше, ніж потрібно. Тому давайте будемо від цього іноземцями критично. Хіба що те, що якщо за іноземець отримує 3 тисячі євро, а наш українець отримує 3 тисячі гривень, то це проблема українців. Він піти, перемогти і заробити тих 3 тисячі євро, принести жінці і сказати, я лучший. В Україні? Вдома. Так. Це можливо? Це можливо. Якщо нормальний мужчина, немає для нього ніяких перешкод. Піти і перемогти – це одна задача. І ці задачі, я можу сказати, що може виховувати тільки батько. І тільки це, коли людина попаде в армію. Коли людині не буде шляхів відступу. Коли в нього буде тільки одне – це шлях до перемоги. І це забезпечить наших жінок сильними чоловіками. Олександре, а я вас зараз на тому зловила, що ви самі так собі протирічите. Ви кажете, що розумний чоловік – це холостяк. Так. І тут же кажете, що виховати нормального чоловіка, потрібен його батько має виховувати так, батько. Так, потрібен батько. А що ми зробимо? Хто без батька? Мама не виховує. Мама скаже, ой, маленький синочок, Боже, слави Боже, я, що ж з тобою буде? Тобто можна а бути холостяком і можна бути одночасно батьком? Не може бути. Ну, батько може. Якщо він батько, то він батько незалежно, чи він холостяк, чи не холостяк. Дитина може знати, що тато живе в другій квартирі. Ну, дитина завжди знаєте, буде знати, що є батько. А тут можу заперечити. Досить часто батько є батьком тільки тоді, коли він живе разом з дитиною. Коли він бачить її біди, коли він бачить, як вона падає, як вона хворіє. Тільки Валентина, він я з вами іде не, на з вами, іншу територію, він навіть забуває аліменти плати. З вами не погоджуюся. Сильний мужчина, куди б він не пішов, він ніколи не відвернеться від своєї дитини. Що би там Тернопільська річка потече назад? Ну він ніколи не звернеться від своєї дитини. Це сильний мужчина, який з достоїнством носить штани. Якщо він муділь, вибачте за слово, то він, пішовши до другої жінки, вона йому скаже, ти чого пішов до своєї сім'ї, ну марш. І він на ципочках побіжить і відвернеться від своєї дитини, де сидиться за 50 гривень аліментів. Кожен день такі справи розглядає Тернопільський суд. Це не чоловіки, з них взагалі говорити не потрібно. Це про ганьба. Це ганьба нація, якщо чоловік... Ну, але звідки ж вони взялися? Хто того, їх виховав таких? От з того, що не пустили його в армію, що він не пройшов відповідні труднощі, що йому 50 гривень, яких він там... Що це взагалі стидно про це говорити. Він буде дитину забирати, буде дитину забирати телевізор, буде забирати стульчик. Це взагалі, це настільки жахливе, це не мужики. Це... Але ж армія і ламає... Армія не ламає, армія виховує. Якщо в армії людина попала, і там каже дідовщина чи ще щось, так є відповідні перегиби, так є відповідні трудності, але мужчина мусить перейти. І якщо хлопець не зламався, якщо нормальний командир, який є в цьому підрозділі, він правильно збудував роботу, то 10 кілометрів зранку в неділю – це для них буде просто свято. Зранку 3 кілометри – це так легенька така розгрузочка. А коли він вже попадає в цивільне життя, коли в нього є відповідні труднощі, він їх повинен подолати, то він не буде скуліти. Він не побіжить до мами під спідницю дати мені пару рублів, бо то ж боженько, людоньке, я ж не можу. Але ж практика показує, що після армії багато таких чоловіків, які повертаються, то вони от і стають такими слізняками і ховаються, там мама забере мене, от скільки є такого, вони тікають. Я ще раз кажу, кожна людина зможе витримати оце от таке величезне навантаження, тобто пробіг 3 кілометри, ні фізично, не кожна, до армії також треба готуватися. Я згідна, тим більше не можна ділити чоловіків, дійсно ті, що в армії, ті чоловіки, ті, що не в армії, чоловіки. Так само, як ми не можемо ділити ті, що дружні, щасливі, чи не дружні, не щасливі. В шлюбі є багато щасливих і не в шлюбі багато щасливих. Що стосовно жінки, ви кажете, щаслива. Та жінка в шлюбі, вона працює в дві зміни. Так, перша зміна на роботі, а потім друга зміна, як то кажуть, в три зміни. Третя зміна. Навіщо їй все це якщо здалося? Їй це подобається, вона від цього отримує задоволення. Значить, вона, якщо це комфорт, взагалі, що таке комфорт для кожної людини, це є свої вона якісь... отримує задоволення, чи вона це для соціуму робить? Більше це для соціуму. Більше це для соціуму. Дівчата, дозвольте мені сказати, як чоловіки. Якщо жінка зранку з радістю біжить на кухню робити каву, значить чоловік її заслужив. І це головна задача чоловіка – зробити так, щоб жінка зранку бігла з радістю робити йому каву і несла її в ліжко. Якщо сув 8 березня, він може їй принести, нічого страшного тут немає. Тому перша задача для чоловіка – бути сильним, бути
захисником своєї дружини. І якщо він назвався чоловіком, хоче він того чи не хоче, він повинен поступати так, як належить чоловікові, і не сюняти. Оце головна задача. І кожен мужчина повинен до цього прагнути і носити штани з достоїнством. І якщо він має дітей, значить повинен знати, що він повинен їх забезпечити, незалежно від того, живе він з цією жінкою чи не живе. І нічого не повинно його відвернути від того своїх чоловічих обов'язків. Може жити з жінкою, в житті всяке складається. Посварилися, розійшлися, це діти, є діти. Він повинен забезпечити дітей, він повинен прикрити дітей, незалежно від того, в шлюбі він чи не в шлюбі. Є він в шлюбі, в нього другі діти, значить від перших дітей він ніколи не може відмовитися. Це є достойний чоловік. Якщо він відмовився від перших дітей, значить він зрадить і других дітей. З таким взагалі навіть руку тиснути не можна. А може отих чоловіків нормальних, які ще залишилися, їх занести в якусь червону книгу, і хай вони виховують, наприклад, хлопців. Ви ще б сказали, що їм коняк дати за шкідливість. Зобов'язати, щоб вони якусь частину свого часу вільного, і, можливо, щоб держава їм за це платила, виховувала всіх інших. Розумієте, я вам скажу так. Такі чоловіки потрібно, і вони є. І це чоловіки, які викладаються в спортивних секціях, які ведуть секцію боксу, секцію боротьби, секцію бігу, атлетики. Жінки, запам'ятовуйте, де треба шукати це нормальних чоловіків. Це ті чоловіки, які можуть винести відповідні нагрузки, і вони виховують хлопців. Вони їх спонукають до перемог, вони їх не дають можливості скуляти, слюнявити. Він прекрасно знає, що він повинен відпрацювати тренування, значить він повинен працювати і так, як потрібно. І ці чоловіки, от ви їх знаєте більшість, так? Вони одружені? Ви знаєте, я би сказав, що більшість так, одружені. Тому що, що би там хто не говорив, моя особиста позиція, це є моя особиста позиція. Але соціум нам говорить, що потрібно бути сім'я. Сім'я – це є, цей осередок, це міцна цеглина нашого суспільства, на якому будується весь будинок держави. Якщо є люди, які не хочуть переносити в силу своїх певних емоцій, переконань, їм краще, комфортніше жити самому, маючи перший негативний досвід там, чи другий негативний досвід, і в нього є діти, він повинен все робити для того, щоб свої діти, які він зробив, забезпечити, хлопця зробити хлопцем, дівчину направити на шлях те, що вона повинна бути достойною дівчиною. Це є задача батька. І це я бачу в цьому великий зміст нашої чоловічої ролі в нашому суспільстві. Але я ще раз кажу, для того, щоб мужчина був, його потрібно виховувати, його треба кувати з дитинства. Якщо він впав, він не повинен мама підбігти і випитрити сопельки. Його потрібно підняти, він повинен сам витратися. І все. І настоящий мужчина, я хочу сказати з власного досвіду, і з того, що я спостерігаю в житті, якщо мужчину життя кинуло, так кажучи, лицем до асфальту, і він став, піднявся, витер кровцю і пішов далі, і переміг, то цього мужчину нічого не зламає. Якщо його кинуло життя до асфальту, він впав і запив, це не мужчина. Це просто йому життя випав куш, він тримався, а коли в трудності його зламали, і він все розсипалося, то в нього не було стержня. Це не був справжній мужчина. Справжній мужчина – той, якого нічого не зламає. А той, який запив, а потім вийшов з запою, сказав, я більше ніколи не буду пити, і збудував нову сім'ю. Оце мужчина? Це мужчина, так. Це є. Всяке в житті буває, каже, це те, що він піднявся і витерся. Так. Я вважаю, що ні один мужчина не має права ні жалітися, ні скаржитися, ні слюняти в житті. Він повинен йти і перемагати. Тому що, знаєте, коли я був в армії, мене вчили таких речах, що офіцер не має права здати позиції, не має права відступити. Він навіть не має права померти до тих пір, поки не виконує поставлену бойову задачу. А вже коли мій командир мені казав, коли ти вже виконав поставлену бойову задачу, то немає смислу помирати. Ти повинен піти, отримати нагороду в касі премію і принести, зробити задоволення своїм жінкам. І, панове, оскільки в нас залишається вже часу дуже мало, хвилини, напевно, три, давайте підбивати підсумки. Отже, як зрозуміти, що нам так ліпше, щоб ми не травмували оцю свою другу половинку, щоб взагалі нікому долю не зламали? Як зрозуміти, кому бути холостяком, а кому одружуватися? Ну, можливо, це внутрішнє почуття. Якщо людина внутрішньо, не для публіки, не для наших людей, не для нашої ментальності, і щоб справити враження порядної людини,
Якщо людина десь в душі, в глибині серця впевнена, що от мені добре самій, значить не потрібно відігравати роль і робити те, що від тебе чекає суспільство. Можливо, навіть деколи який час треба йти всупереч у цій суспільній думці і жити своїм власним життям і відчувати, що це кайф, тому що жити треба в кайф. Щоб було комфортно, щоб психіка була в рівновазі, тоді людина буде задоволена собою, своїм життям, і рано чи пізно вона таки знайде гідну половинку, а не візьме собі або що, щоб в очах, знову ж таки, тих же самих людей мати, скажімо, оцей таку стигматизацію порядної людини. Не треба боятись бути непорядною, тому що... Івано, але більшість людей взагалі одружуються заради того, щоб народити дитину. Народити дитину – це вже повід для одруження? Я вважаю все ж таки, що ні. Хоч дійсно батьком може бути не тільки той, хто живе в сім'ї достойним, гідним батьком. Насправді не кожен батько, який є в сім'ї, є гідним батьком. І дуже багато є прикладів. І є дійсно чоловіки, які не в сім'ї, але є гідними батьками і виховують своїх дітей достойно, так? Скажем, тому я вважаю, що з такої соціальної точки зору, релігійної, звичайно, так, має бути сім'я. Але якщо в цій сім'ї обом є некомфортно, і дитина від того страждає, ми не раз маємо приклади, коли тримається сім'я або дитина, а коли потім ці негативні наслідки, які від того є, що сім'я є, скажімо, недружньою, коли є постійно конфлікти, то і психічно, і деколи фізично страждають діти. І Олександре. Я ще раз хочу сказати, що мужчина, який повинен створити сім'ю, він повинен поступати, перш за все, як належить поступити мужчині. Друге, якщо людина не впевнена в тому, що вона може когось зробити щасливим, він не повинен бути тягарем для інших. І третє, якщо людина хоче створити сім'ю, хоче створити дітей, вона повинна розуміти, що не повинна буде нести за це відповідальність. Що ж, близькі люди потрібні кожному з нас, а штамп в паспорті – це ще є, не є гарантією щасливого подружнього життя. Бережіть один одного, а опікуючись, знайте міру, і хай ризику у вашому житті буде якнайменше. Зустрінемося!